Володимир Демчук займається кікбоксингом з 2005 року і зараз тримає в руках свою нагороду – срібну медаль, яку здобув на Кубку світу з кікбоксингу ВАКО. У півфіналі спортсмен зустрівся із діючим чемпіоном, але врешті-решт поступився супернику із Угорщини. Самим цікавим і одним із складних, відповідно, фінальний поєдинок був, тому що далась в знаки втома і незручність опонента. От, півфінальний бій я можу теж відмітити, тому що працював з спортсменом з Ізраїлю, який є на даний момент чемпіоном Європи в моїй ваговій категорії. Він виборов його десь 2 роки назад. От, я з ним зустрівся на цих змаганнях і, відповідно, його переміг і вийшов в фінал. Кікбоксер згадує, почав готуватися до змагань ще навесні, але останні 2 тижні були найбільш напруженими. Приділяв тренуванням увесь вільний від роботи час, адже окрім спорту Володимир є лейтенантом Служби безпеки України. Зізнається, поєднувати вдавалося завдяки підтримці керівництва. Тренування були і до роботи, і в обідню перерву, і після роботи. Тобто, получалось в різний час, як дозволяли робочі процеси, так і тренувався. Поєдную з роботою завдяки сприянню керівництва управління, максимальному сприянню. Особливо і самовагоміша підтримка – це і за що я хочу висловити подяку – це начальнику управління. Попри потужну підготовку, уникнути хвилювання Володимир не зміг. Зізнається, перед кожним поєдинком відчував тривогу та попередньо вибудовував тактику бою. Однак впоратись допомагала розминка та самоконтроль. А ось вже стоячи на п'єдесталі, емоції були змішані. Стоячи на п'єдесталі, ти себе відчуваєш там на щаблі вище там інших, але все одно це було не зовсім якби приємно, тому що по амбіціям хотілося вибороти перше місце. А по ситуаціях, які склалися, скажімо так, прийшлось, як то кажуть, дякувати тому, чому є. Тому, стоячи на п'єдесталі, завжди радієш тому, чого ти заслужив і для чого ти тренувався і старався. У складі національної збірної команди України Житомирщину разом з Володимиром представляв також Артем Мельник, який повернувся додому із золотою нагородою. Спортсмен готувався упродовж 2 місяців та наразі результатом задоволений. Провів 3 напружених поєдинки, в кожному з яких відповідно здобув перемогу. Перший був представник Польщі, другий номер всесвітнього рейтингу. Доволі таки непогано ми його перемогли, гарний підібрали геймплан, виконали його і перемогли. Вийшли на представника Німеччини, другий номер збірної Німеччини. Також доволі таки сильний супротивник, ми його перемогли і вийшли в фінал, де нас очікував чемпіон світу серед професіоналів. Тому це був найважчий поєдинок, але завдяки Богу, гарні підготовці і своїм близьким ми отримали перемогу. Кікбоксингом спортсмен займається близько 9 років і за цей час здобув чималих результатів. Однак чемпіоном себе не відчуває. Каже, досягти успіху допомагає віра в себе та підтримка рідних. Перш за все, треба вірити в себе, працелюбність, насамперед, і бажання, на мою думку. І бажання, працелюбність – це формула успіху. Тому що якщо ти цього не бажаєш і не працюєш, яким би ти талановитим не був, тебе нічого не буде ніякого результату. Артем зізнається, особливої ейфорії від перемоги не було. Сприймав ці змагання як екзамен або контрольну, адже зараз серйозно готується до чемпіонату світу. Ми готуємося на найголовніший старт в цьому році, на чемпіонат світу. Сьогодні ми виїжджаємо на збори на 2 тижні і через 4 тижні у нас чемпіонат світу. Тому максимально сконцентровані, щоб перемогти саме там.
Вдома спортсменів зустріли досить тепло. В першу чергу призери одразу ж поїхали до свого спортивного залу, де їх зустрів тренер та молоді колеги. Жартують, це ж наші дядя Вова та Алабай. Алабай, прізвисько виникло з того, що Артем Мельник, він володіє нокаутуючим ударом і в бою веде поєдинки завжди агресивно, намагаючись нокаутувати свого суперника. І враховуючи його вагу 86 кілограм, то йому дали прізвисько Алабай. Дядя Вова отримав прізвисько завдяки тому, що ще коли був, скажімо, він підлітком і проводив поєдинки, він завжди відрізнявся від інших бійців бойовим інтелектом. Тобто він навіть на змагання, коли виїжджав, то в нього завжди був сумочка, де були ниточки, голочки, все було розкладено і вів себе як доросла людина. Результатами своїх учнів тренер цілком задоволений. Каже, у підготовці спортсменів був упевнений, тому що тренувались хлопці двічі на день, 6 разів на тиждень. Дядь Вова, він уже чемпіон світу і Європи, але це відбулося в 2013-2014 році. І це боєць такий віковий, який, скажімо, в спорті високих досягнень має підтвердити вже свій результат. І, скажімо так, що в нього виходить кожен рік це робити. Ну, Артем Мельник, наш Алабай, скажімо, він зараз на піки своїх можливостей. Тобто це людина, яка в цьому залі тренується з 12 років і пройшов всі етапи підготовки, становлення, своєї індивідуальної манери ведення бою. Були в нього удачі, невдачі. А і от зараз, скажімо, він готов вибороти медаль найвищого гатунку. Тепер найближче майбутнє житомирських спортсменів – чемпіонат світу, який відбудеться в жовтні. Хлопці активно готуються та мріють показати найкращі результати. Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.